15 заявок на громадський проєкт «Бюджет участі» подали жителі Костянтинівки. У міськраді прийматимуть їх до 28 лютого. Кращі проєкти реалізують за гроші з місцевого бюджету. Цьогоріч на це планують витратити 800 тисяч гривень. Подробиці далі в сюжеті. 15 сонячних панелей директорка безпечного хабу «Правополіс» Валерія Тіщенко хоче встановити біля його будівлі. Ось тут встановити декілька фонарів з цієї сторони будівлі і з цієї сторони. Тут знаходиться поряд остановка громадського транспорту, і люди по цій дорозі завжди йдуть додому. Тому їм було б дуже зручно, якби тут знаходились ці фонарі, тому що тут дуже темно. Ось також фонар, який не працює. Тут, каже Валерія, немає жодного ліхтаря. Ми підготували проєкт, вибрали лампи, які ми хочемо, скоригували, як це зробити економно, і на сайті. Вчора заповнено. На сайті дуже легка форма. Там десь 5 пунктів, прізвище, ім'я, по батькові, назва проєкту і короткий опис, чому саме цей проєкт важливий для міста. Оригінали документів сьогодні Валерія принесла до виконкому. На її проєкт потрібно 200 тисяч гривень. Написала проєкт на 238 тисяч 500 гривень на громадський бюджет. Щоб не запитуватися від центрального освітлення, щоб не платити за освітлення, хочемо встановити саме сонячні панелі. Документи прийняли за 5 хвилин. Наразі на бюджет участі зареєстровані 15 проєктів, каже Ірина Якименко. Спочатку треба подати проєкт в електронному вигляді, зареєструвавшись на відділі у розділі на сайті нашому офіційному міської ради громадський бюджет, а потім подати проєкт у паперовому вигляді за встановленою формою. У цьому році заплановано 800 тисяч гривень на програму «Громадський бюджет». Проєкти поділяються на дві категорії – великі проєкти та малі проєкти. Великі – це вартістю від 100 тисяч до 300, малі – до 100 тисяч. Подавати документи на участь в програмі можуть тільки жителі Костянтинівки. Торік переміг проєкт будівництва дитячого майданчику на вулиці Пушкінській. На обладнання та облаштування автори отримали 300 тисяч гривень з міського бюджету. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.